Геннадій Москаль подав президенту України Петру Порошенку заяву про звільнення з посади голови Закарпатської ОДА за власним бажанням. Відповідно до абзацу 2 статті 8 закону України про місцеві державні адміністрації, голови місцевих державних адміністрацій призначаються на посаду президентом України за поданням Кабінету міністрів України на строк повноважень президента України, йдеться в заяві. Відповідно до статті 9 закону повноваження голів місцевих державних адміністрацій припиняються президентом України. Згідно із пунктом 9 частини 1 статті 9 закону та на підставі статті 38 Кодексу законів про працю України, прошу припинити моє перебування у відпустці та звільнити мене з посади голови Закарпатської обласної державної адміністрації за власним бажанням. Повноваження президента України Петра Порошенка спливають максимум 3 червня, має бути максимум інаугурація, тому до цього часу і повноваження голів адміністрації. А з завтрашнього дня він йде у відпустку.